Невицька, Кам'яницька, Оноківська сільські ради в єдину громаду. Це питання голови сільських рад обговорюють вже не перший день. Вирішили об'єднатися і вже розпочали активну роботу. Ми провели консультації з мешканцями повулично. Ми направили листи своїм сусіднім сільським радам після прийняття рішення сесії сільських рад. Одне одному перенаправили, зараз іде розгляд. Голова сільської ради Невицького розповідає, зважили всі за та проти, обговорили питання фінансування. Вважає, єдине правильне рішення – об'єднання. Однак без проблемних питань не обходиться. Всі досить горять бажанням очолити центр об'єднаної громади. Ми мусимо зараз знайти вихід із цієї ситуації. Одне із таких спірних питань – це, наприклад, школа. В одному населеному пункті є школа, але 8 стаття трактує закону про об'єднання, що доступність послуг може бути у межах об'єднаної громади 5-7 кілометрів. Це не є така велика відстань, що не може забезпечити, якщо це спроможна громада, транспортом. І це не єдині проблеми, що виникають на шляху реформи. Нерозуміння жителів, що їх чекає, перепони з боку влади. Днями на науково-практичній конференції експерти галузі обговорили питання децентралізації. Цей захід відбувається на підставі угоди із словацькими колегами, які співпрацюють з Ужгородським національним університетом у виконанні грантового проєкту, який ставить за мету дослідити ноу-хау, тобто якісь нові речі у провадженні досвіду транскордонної співпраці, ну і разом з тим зміни адміністративно-територіальної зміни в Україні. У рамках грантового проєкту допомагають закарпатцям в питаннях об'єднання колеги зі Словаччини. Цей шлях в Україні сусідці пройшли кілька років тому. Експерт пан Браніслав розповідає про труднощі, з якими стикалися у Словаччині. Ми вже мали справи з реформою. Процес нелегкий, є деякі проблемні аспекти, що тривають і по сьогодні. Але в цілому процес успішно завершений. На Україні основна проблема – це географічний простір. Локація. Також тут є багато національних меншин. Ми маємо провести цю реформу, аби всі аспекти кожної області були враховані. Думаю, що процес у вас триватиме трохи довше, ніж у нас. І перш за все, це через велику територію України. Зокрема, процес об'єднання громад на Закарпатті розпочався вже давно. Були низки суперечок, непорозумінь. Однак протягом року три громади в області таки утворилися. Багато на шляху об'єднання. Згідно з перспективним планом від уряду, на Закарпатті мало б утворитися трохи більше 30 громад. Але така мала кількість наразі нереальна, адже в плані не враховане специфічне розташування області, розповідають фахівці. Специфіка, у нас дуже багато питань виникає географічних, а саме то, що область межує з 4 країнами Євросоюзу. Дуже багато є сіл, які можуть конкурувати між собою центром громади, обговориться це питання. Крім того, 51% заліснення території, ліси, гірські населені пункти, то все не входить в методику, яку розробив Кабінет міністрів. Тому для Закарпатської області тут треба дуже виважено розробити перспективний план. Однак наразі Закарпатська область єдина в Україні, де перспективний план не затвердили. Він розроблений на 53 громади, але поки його не затвердять, питання подальшого офіційного об'єднання в області під питанням. Та є надія, що незабаром план таки затвердять.